Остап Вишня, Бекас, Бекас для мисливця насамперед собака. Я ж ніколи не думаю, що ви таке твердження зрозумієте безпосередньо. Ясна річ, що Бекас не собака, а птиця. Але кожен мисливець знає, що полювати на бекаса без собаки це все одно, що справляти весілля без музики. Отже, коли хочете говорити про бекаса, треба перш за все говорити про собаку, бо без лягавого собаки ви Бекаса не те що не їстимете, а навіть не бачитимете. Значить, давайте про Бекаса. Бекас невеличкий болотяний птах, сіренький, з біленьким на пузі пір'ячком, дуже меткий, з дуже довгим дзьобом, довгенькими ногами, зривається з характерним для нього криком і летить. Навіжений зігзагами. Який же він смачний, смачний бекас, делікатес? І майте на увазі, бекас це один з тих небагатьох сортів дичини, яку засмажують разом з потрухами. Не дай Бог потім сметанки, та не дай Бог ще чого-небудь. Це така вам скажу симфонія, що давайте зараз же їхати на бекасів. І знову ж таки бекас без собаки і не делікатес, і не симфонія, бо без собаки нема бекаса. Значить, давайте про собак. Що таке собака? Ви самі знаєте: голова, чотири ноги, хвіст і гавкає.